Три дні тому Верховна Рада оголосила про воєнний стан у нашій країні. За цей час було підписано та узгоджено безліч законотворчих документів, спрямованих на відновлення миру в Україні. На даний час народні обранці роз'їхалися по своїм округам, аби забезпечити їхню сталу життєдіяльність. Другу добу народний депутат Юрій Шаповалов допомагає координувати роботу штабу оборони Кременчука. Як він повідомив, поряд з ним пліч-опліч працюють також нардеп Максим Березін і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Разом, згуртовано, вони допомагають всім необхідним нашим військовим. Шановні кременчужани, дорогі наші українці, ми сьогодні знаходимося в місті Кременчуці і працюємо для організації життєдіяльності нашого міста. Всі ми підтримуємо один одного. Віримо в Україну і її збройні сили. Віримо в Кременчук. Готові до будь-яких подій. Перемога буде за нами. Прокоментував Юрій Шаповалов. Слава Україні!